Добрий вечір. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головне. Сьогодні у кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулось святкове богослужіння. У парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий іговий майданчик «Коти Горошко». Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції. Також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку в мережі Facebook. Сьогодні, 19 грудня, у День Святого Миколая, в кафедральному соборі Каспарівської ікони Божої Матері відбулося святкове богослужіння. Це перша служба після об'єднавчого собору, який 15 грудня оголосив про створення в Україні Незалежної Православної Церкви. І святої блаженної Кеніоли, святої Анархіри, святого Константина Рада, святого Володимира Божого Миколая, архієвископа Бердикійського, пам'ятникою сьогодні святкуємо. І тому сьогоднішній угодник Божий навчає нас своїм життям, своїм прикладом, що людина, яка сотворена Богом, повинна робити добро. У добрі нуждаються всі, і хворі, і здорові. Звичайно, що здорові не нуждаються, але нуждаються в іншому. В доброму слові, в пораді, в добрих стосунках, в моральній підтримці. А хто нуждається матеріально в допомозі, то таким треба робити. На території Миколаївського парку пам'ятки юних героїв відкрили дитячий ігровий майданчик «Коти Горошко». Об'єкт встановили завдяки проєкту «Громадський бюджет міста Миколаєва-2017». Локації для занять спортом займають 755 квадратних метрів. Стрітбол, кросфіт, воркаут. На щойно відкритому майданчику можна займатися цими видами спорту. Автор проєкту «Коти Горошко» Денис Барашковський розповідає, у процесі опрацювання проєкту радився з місцевими мешканцями, намагався задовольнити потреби дітей різного віку. Ми прийняли рішення розділити на кілька секцій. Там є дитяча локація і є кілька секцій спортивних. Саме от зліва від нас, справа від вас, це є стрітбольна площадка для зайнять активним видом спорту, таким як баскетбол. І трошечки далі там є локація для кросфіту і воркауту, де кілька спортивних тренажерів будуть давати можливість людям займатися будь-якими вправами і професійно, і, як би мовити, для підтримки здоров'я. Будівельні роботи та обладнання коштували 796 тисяч гривень. Загальна площа майданчика – 936 квадратних метрів. З них 755 займають спортивні об'єкти. Роботи розпочали 4 жовтня 2018 року. Керівник підряду організації Олексій Юхно каже, не обійшлося без затримок, але труднощі вже позаду. Роботи майже завершено. Були декілька моментів, які тормозили роботу. Це поставка спортивного обладнання на площадку і документальна бюрократична волокита. А так, в принципі, ми задоволені. Я думаю, що жителі Миколаєва теж будуть задоволені. Денис Барашковський говорить, строки залежали від голосування миколаївських депутатів. Проєкт 17-го, але проголосували за гроші тільки. І саме голосування відбувалося в февралі, початку 18-го. Тобто це перший рік бюджету. Гроші були розподілені лише влітку. Конструкції майданчику охоронятимуться. Буде камера відеоспостереження, яка буде підключена до системи «Безпечне місто Миколаїв», для того, щоб не допустити актів вандалізму, та щоб можна було просто дивитися, хто є на площадці, чи можна прийти, чи є місця, як то кажуть, бо вона може бути дуже популярною. Марії Крамаренко 10 років. Школярка любить спорт, надає перевагу заняттям на турніку. Говорить, тепер у вільний час варіантів для дозвілля буде більше. Я
Я дуже рада, що відкрився майданчик, тому що коли майданчиків більше у нашому місті Миколаєві, це місто стає веселішим, тому що більше дітей. Майданчик готовий не на 100%. Гумову поверхню для занять кросфітом не поклеїли через мінусову температуру. Як тільки повітря прогріється до плюсових позначок, підрядник роботи завершить. Запланований термін – 22-23 грудня. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські патрульні поліцейські в рамках акції «Помічники Миколая» привітали дітей з багатодітних та неблагополучних родин зі святом Святого Миколая. Напевно, так? Да? Мамі спать даєш, сестричка? Даю. Дуже приємно, неожиданно. Я просто чуть-чуть. Дуже приємно, несподівано. Я трохи аж розгубилася. Такі подарунки, і дівчатам цікаво, і мені приємно, звичайно. Вам величезне спасибі всім. Слідкуйте за нашими новинами у соціальній мережі Facebook, сторінка телеканал Миколаїв, на YouTube-каналі та слухайте на хвилях Українського радіо Миколаїв, частота 92 FM. На цьому я з вами прощаюся та бажаю вам мирного вечора. Побачимось о 19:00.